В имя Ojca и Сына и Духа Святого. Амин. Пан с вами. Евангелие według Святого Лукаша. Архієпископ Мокшицький провідав хворих Дому милосердя святого Зигмунда Гораздовського. 23 грудня, у переддень Вігілії Різдва Христового, архієпископ М'ячеслав Мокшицький відвідав хоспіціум у Брюховичах, аби розділити радість Різдва Христового із хворими і самотніми людьми, якими опікуються сестри святого Йосифа. Складаючи різдвяні побажання, архієпископ дарував різдвяні солодощі хворим, персоналу, а також волонтерам. Тяжкохворих людей, лежачих підопічних хоспіціум, архієпископ відвідував у кімнатах, уділяючи їм пастирського благословення і вітаючи з Різдвом Христовим. Також митрополит подякував сестрам-юзефіткам, волонтерам, а також всім людям, які опікуються хворими та старшими особами, що мешкають у Домі Милосердя. Пастушки!